Два кольори мої, два кольори. Червоний – то метрошефрис червоний, а чорний – то метрошефрис чорний. І якщо раніше ви їх ніколи не куштували, то саме час. Розповідаю, чому це так важливо. Червоний. Що про нього треба знати? Перш за все, він дуже корисний. А все тому, що не піддається шліфовці та містить велику кількість клітковини. Багатий на залізо, червоний рис допомагає переносити кисень по всьому організму. А ще у ньому багато вітамінів групи В, що впливає на стан нігтиків, волосся та шкіри. Колір настрою чорний? Розумію, бо це справжній рекордсмен серед усіх видів рису за кількістю корисних речовин. Ще у давньому Китаї говорили про його цілющі властивості. І роботу нирок та шлунку налагоджує, і організм від шлаків очищує, і діабет попереджає. Такий собі подорожник серед продуктів. У мене там ранка просто. Готуйте на здоров'я вдома, а купуйте на щастя в метро. Ви ж про замовлення онлайн знаєте?